Давайте. У Каннах знову туса кіношників. Там розпочався 72-й Каннський фестиваль. У медіа вже поповні розбирають наряди зірок із червоної доріжки. Цього року за золоту пальмову гілку боротиметься 21 стрічка. Україна також потрапила до конкурсної програми, але другорядної, та покаже два своїх фільми. Повнометражне кіно «Додому» від молодого кримсько-татарського режисера Нарімала Алієва. Гроші на зйомку йому давала Держкіно. А головна роль дісталась відомому українському актору та режисеру кіборгів Ахтему Сейтаблаєву. За сюжетом він разом з сином повертається з Києва в окупований Крим. Друга стрічка, яку Україна представить у Каннах – короткометражка «Анна» від ізраїльського режисера Декеля Беренсона. Спільно з Україною над картиною працювали Британія та Ізраїль. Короткометражка розкаже історію жінки з Донбасу, яка йде на паці для американців, аби знайти своє кохання. Для більшої реалістичності знімали в Україні. «Додому» покажуть в Каннах в рамках конкурсу «Особливий погляд». Це друга за важливістю програма. До речі, минулого року в рамках «Особливого погляду» нагороду за кращу режисуру отримав український режисер Сергій Лозниця з фільмом «Донбас». Мені позвонили, сказали, машину знайшли. Ну і? От вона. Це твоя машина. Моя? От на неї і пиши. Це ж грабіж. А ми що, на велосипедах повинні їздити? Тебя фашистов защищать. Щодо Анни, то її покажуть в рамках конкурсу короткого метру разом з 10 іншими номінантами. Редакція.